want to set you free. Do you think about me when the crowd is gone? It used to be so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Сміцюков, Стельмах, які емоції в тебе зараз після фінального сустрічі? Ну, після програшно-програних матчів завжди погані емоції, але насправді навіть не знаю. Не скажу, що прям гру якось дуже сильно провалили, ми хотіли грати від захисту. Єдине, що не реалізували попереду, скоріше, негативні, але це тільки нас буде розізлити, щоб далі грати більш краще, ніж сьогодні. А ти думаєш, буде виходити суперники? Будуть вам дозволяти краще? Я думаю, це залежить від суперника від нас. Сьогодні нашу перемогу ми втратили ще завдяки нам, а не завдяки супернику. Хоча вони грали сьогодні класно, контролювали м'яч, але по факту бачили, був останній момент. Там Ярік повинен був 2-2 робити, але не судьба. Тобто ти вважаєш, що Стельмак сильніший, ніж Централ? Ні, я вважаю, що перемоги були залежить лише від нас, а не від суперника. Ясно. Ну, успіхів вам, цьому хорошого футболу. Роман Башаєв, Central Yard. Романе, з 10 скільки ти сьогодні поставив Central Yard? Можна цю оцінку розділити на дві. Один – це мотивація фактора, інший – загалом якісь гри. Та я навіть не знаю, двічка загалом. І вийшли ми просто якісь розслаблені, такі ще, що не було бажання, чи вже виходили, знаєш, що там дві заміни, і нам буде важко, і вже перестали бігати. Тобто для чогось економили сили. Могли забивати в першому таймі, круто відіграв мій візаві, йому дякую, багато рятував нас кілька разів в другому таймі, просто пробачили. Тобто гра, по суті, плюс-мінус рівна, але десь, ну, по моментам, мені здається, у нас було більше. А те, що відбувалося в захисті, це, ну, провал повний. Тобто ми туди чомусь летимо, а назад пішки йдемо. Ну, я кричав, намагався докричатися, ми вийшли. Тому за бажання два, не було бажання ні в кого сьогодні чомусь. Агресія була направлена взагалі не туди. Ну і реалізація, ну, два забили. А мали 10 забувати. 20-10. Ну, а як ти думаєш, якби не оцей такий прохід Івана, Цісера, капітана команди, могло б завершитися по-іншому? Я думаю, це його вже остання крапля була
злості на нас і на самого себе за таку гру. Він просто взяв, показав, як треба було забивати. Агресивно, дуже жорстко, але майже право, тому десь він сам себе в першу чергу завів. Впевненості дав нашим гравцям. А відповідаючи на ваше питання, я думаю, один-нуль могло таки завершитись. Ні, не могли здивуватися. Дякую, вітаю з перемогою, хорошого вам футболу.